схваленого святкового суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Саме святкового, тому що сьогодні ми з вами святкуємо річницю наших з вами зустрічей на суботній кухні. Отже, сьогодні ми з вами зустрічаємося знову у кафе «Барнемо», де маємо можливість фактично на свіжому повітрі приготувати смачну святкову страву, яка буде, напевно, сюрпризом для багатьох з нас, яку готую я вперше. Але думаю, що після сьогодні, можливо, будуть нагоди частіше її готувати. І запросити до тої страви гостей, тих, які брали участь, беруть участь у наших програмах упродовж цього року. Отже, сьогодні ми з вами готуємо печене молочне поросятко і фаршуруємо його гречкою, фаршем, яйцями, цибулею і приправами, спеціями, які будемо пробувати, чи дадуть всі свій ефект такий, як ми очікуємо. Отже, ми знайшли за допомогою спонсора, дуже доброго мого знайомого в Ясенівцях, пана Семена, який тримає найкращих свиней у районі і запропонував нам до своєї уваги, до нашого свята, оце поросятко. Також ми відварили гречку, яку попередньо підсолили, підсмажили цибульку і здобрили, коли її варили. Також ми перемололи лівер, тобто серце і легені. Відварили і перемололи, і також перемололи до того фаршу, дали також трохи жирної почеревини із свині. Не з нашої, правда, а вже з дорослої свині. І зараз ще ми цибульку одну підсмажимо, їдемо до гречки вже у кінці. І приступаємо кінець кінців до роботи. Порося, коли ви будете готувати, так мені рекомендували, спочатку як його почистити, розібрати, потрібно замочити у досить концентрований такий чефір, настойку концентровану чаю на 2-3 години. Що ми зробили? Він отримав такий досить коричневий колір. Відтак ми той сироп відлили і залили таку саму рупу, сироп, як робимо звичайно на копчення ковбаси чи шинки. Лавровий листок, перець чорний, коріандр я даю і духмяний перець і паприка. Це відварили, охолодили і вже в тому сиропі наше пацетко мочилося добу. Сьогодні зранку я його витягну, обтер на сухо і натер травами, сухими спеціями, сухими травами, які кожен має свій смак, який кому до вподоби. І от таке пацетко тепер є перед вами і готується до нашого з вами свята. Отже, смажимо цибулю. Ми готуємо сьогодні на дрова, тобто в нас практично намагаємося відтворити якийсь давній-давній спосіб приготування молодих свинок. Я вам скажу, швидкість смаження цибулі на такій пічці досить вражаюча. Можете бачити, цибулька позолотіла і ми її навіть забираємо, щоб вона нам не перегоріла. Доїмо наш м'ясний фарш. І даємо багато яєць. Я думаю, що ми зараз дамо 4, а потім будемо виділити, чи нам ще буде треба, чи не треба. Гарячу цибулю не даємо зразу на сирі яйця, тому що яйця нам збіжуться. І ми будемо потім тримати фарш в купі. Фарш є готовий. Тепер пробуємо нашого веприка. Замість неїстивних внутрішніх поставити щось значно смачніше. Сьогодні, нагадую, у нас є гречена начинка. Гречена ліверно-м'ясна. Зараз, щоб нам добре вона лежала в ногах, я думаю, що буде добре відрізати задні частини отих сухожилів. Нагадую ще раз, дорогі мої глядачі, що я це роблю вперше. Так що, якщо ви десь не повидите дуже доброї вправності в тій роботі, я справді шукаю спосіб, як це мало би бути найкраще. Бо досвіду я не маю. Це мій перший досвід з такої відповідальної страви. Thank you.
І так, хірургічну справу ми зробили. Сяк так зашили. Я думаю, що професійний хірург може би зашив навіть і трошки краще. Ну точно ми там не забули ніякого тампону, ні щипців, ні ватки. Це я можу обіцяти. Ми там забули лише гречку. О, і пробуємо наше то паці якось вкласти спати. Так, аби йому було зручно. Так. І ще та пані, якої я брав консультацію, сказала одну дуже важливу річ, яку потрібно зробити. А то замотати в фольгу найделікатніші частини нашої свині. А то є вушка, щоб вони не підгорали. Так. Так, і то все зверху полиємо смальцем. І просто поставимо той смалець знизу, він розтечеться на спід. По технології воно би мало пектися при температурі 200 градусів і приблизно яких 3-4 години. Кожних 20 хвилин ми будемо поливати його сиропом, юшкою, яка витекла, і смальцем, для того, щоб шкіра не розтріскувалася. Коли буде вже досить добре припечений верх, плечі, крижі можна навіть накрити також трошки фольгою. А зараз, доки воно печеться, будемо підкладати дрова і поливати, і йдемо зустрічати наших з вами гостей. Рік тому з'явилася нова родина в Золочеві, яка називається «Суботня кухня з отцем Віталієм». Отець Віталій об'єднав десятки на протязі року, десятки блюд винайшли старих, нових, забутих. Навіть гості з Італії були, які свої блюда тут готували. Почали сьогодні перечисляти, скільки блюд, важко всі запам'ятати. Що ж, вітаємо всіх генераторів цієї ідеї, особливо ця Віталія, який це все тягне, цю всю кухню. Дякую всім, з ким ми ще сьогодні зустрінемося, ще не всі прийшли. Ну і що, будемо підтримувати. Дякуємо за ідею, за те, що в нас така чудова передача. І Юрі, який 50% тягне цієї всієї кухні. І що ж, бажаємо, щоб ідея процвітала, щоб були нові ідеї, щоб, можливо, щось більш обширне, вагоміше придумалося. Ну ми сьогодні при пацятку, яке зараз печеться, думаю, що якісь ідеї появляться. Вітаю всіх, хто підтримав. І особливо дякую оця Віталія і Золочівнет за таку чудову передачу і за можливість проявити свої кулінарні здібності для всіх тих, хто в ній приймав участь і будуть приймати участь. Дорогі наші глядачі, я хочу познайомити вас із людьми, які після команди Золочівнет і католицького глядачу зайняли друге чільне місце у тому важливості, щоб наша програма відбулася і сталася. Це є пані Леся і пані Оля, які дозволили, відважилися і дозволили свою кухню перетворити у знімальний майданчик, які перші відважилися запустити у своє святає святих чоловіків знімальну групу, щоб ми з вами могли зустрітися десь. Тому прошу кілька слів від вас, тих, які були поза кадром, але які були у фундаменті, в основі нашої передачі для наших глядачів. Ну, я хочу сказати, що коли отець подзвонив, мені запропонував, я була дуже і здивована, і щаслива, і сподобалась мені та ідея, і зразу підтримала. Хочу побажати процвітання передачі. Для глядачів, щоб побільше питань задавали, може, якісь свої рецепти нам давали. Ну і всього найкращого, щоб ми на другий рік знову зустрілись. Я би хотіла почати з подяки. Дякую за оптимізм, ту веселість, яку несете, також за Боже Слово, Слово стверджуюче, і, звичайно, за рецепти. І смачнючі, перевірені також на власній кухні згодом. І як побажання на майбутнє, надалі творчого натхнення, досягати нових висот, мати ще вищі рейтинги, хоча вони і так досить високі, гарні.
і всіх Божих ласк для вас і всієї знімальної групи. Я хочу привітати всіх і глядачів, і ініціаторів суботньої кухні, які зробили цю передачу, які придумали цю передачу. Це отець Віталій і режисер Юрій Даниленко. Я хочу їм побажати нових творчих успіхів, багато цікавих людей, багато цікавих рецептів, які будуть на наступний рік. Я дякую, що вони запросили мене на цю річницю сьогодні, рік передачі. Це, я думаю собі, що в нашого народу є тисячі ще рецептів, дуже цікавих рецептів страв різних, старовинних і сучасних. Сьогодні наші люди їдуть по цілому світу, далі і ближче зарубіжжя, і звідти привозять цікаві рецепти теж. І в ті народи теж везуть цікаві рецепти. І це дуже така цікава передача, яка, думаю, багатьом сподобалась. Бажаю вам успіху, бажаю вам нових творчих здобутків. І щоб ця передача виходила ще багато років. Одна з найрейтинговіших наших програм була «Львівський штрудель». Тому пані Христина також є сьогодні з нами. Слава Ісусу Христу! Я хочу привітати всю команду суботньої кухні, яка є завжди в кадрі і яка є завжди за кадром. Бажаю вам хороших ідей, гарних, веселих передач і всього найкращого. Дякую. І смачних, напевно. Смачних, точно. А ми завжди будемо пробувати. Дякую. Вітаю. Вітання зі мною. Слава Ісусу Христу! Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати суботню кухню. Отця Віталія, приємно вітати Юру, який постійно знімає, який постійно за кадром. Дуже приємно вітати і глядачів з ювілеєм, з першою річницею цієї цікавої і доволі рейтингової програми «Суботня кухня». Ну, я собі дозволю сказати, як виникла сама ідея. Рік тому, повертаючися з зйомок на Плісницьку, де ми знімали всі разом інформацію про те, що знайшли наші археологи не так далеко від нашого Золочева, ми розмовляли в машині про все і всяке. І тоді прийшла ідея, що було би не зле, якби наш отець Віталій пробував куховарити на Золочівнеті. Ідея сподобалась, ідея була запущена, і результат річної роботи ви можете бачити. Отож, від себе я бажаю глядачам, але в першу чергу продуцентам цієї програми, щоб програма була завжди успішна, завжди цікава, завжди пізнавальна. І щоб кожен з нас і надалі користався цієї програми. І бажаю не 10-тисячних рейтингів, а бажаю 10-мільйонних рейтингів. І не тільки в Україні, але і поза її межами. Тож, на многі і благі літа за програму і її продуцентів. Той рецепт робився в якості експерименту. Ми добре не знали, як працює тутешня шафа. Мусили у процесі перейти до середини, до газової великої духовки. І тому ми запекли її так, як запекли. Сподіваюся, що у вас, дорогі наші глядачі, получиться значно кращіше, смачніше. А запрошую вас разом з нами до нашого святкового столу. Нехай всі ваші рецепти, нехай всі ваші страви, нехай всі ваші починання будуть вдалими. Нехай рік за роком кожен з вас відчуває, що справді, зробивши щось впродовж цього року, ми набули великого неоціненного досвіду. Досвіду спілкування один з одним, досвіду зустрічі з новими людьми, досвіду через нові досягнення, нові зустрічі, досвіду через співпрацю з постійною Божою ласкою, яка нас провадить. Нехай ласкавий Бог благословить вас, наших всіх гостей і наших глядачів, і перебуде з вами повіки. Амінь. Смачного і до нових зустрічей.